Нічого. Ти вийшов і дав клятву українському народу. Оце буде той справжній український народний президент. А ще я хотів би, друзі, щоб так, як в тих самих європейських країнах, нещодавно розповідали друзі, друзі повернулися з Австрії. Іде екскурсія в Відні. І екскурсовод каже: о, до речі, от бачите, пішов чоловік. Це президент. Ви можете уявити обличчя наших хлопців, коли в Австрії просто з кабінету по вулиці пішов президент. На відміну від нашого дикуна, який боїться уже власної тіні і власної дружини. Який їде в кортежі по 10 автомобілів і тому подібне. Це дикунство. Це якась уже фобія. Мені надзвичайно цікаво, трішечки відволічуся, мені надзвичайно цікаво, чи хтось перед тим, як він снідає, пробує його їду. Чи дійшла вже ця абсурдність до таких глибинних глибинного страху? Оля and Jan. Друзі, я напевно здивуюся. Можливо, це пані Германа підкидає. Тому вона така і люба йому. Можливо, хтось інший із його тієї бригади. Але ви знаєте, друзі, я ще вірю, що є порядні люди, навіть партія Легіонів. Якщо ви нас зараз чуєте, а я переконаний, що ви слідкуєте на трансляцію з Майдану, ми звертаємося до вас. Знайдіть собі каплю совість і вижніть із серця той свій рабський страх. Ви порвіть цей шведський квиток і кидайте його бетоні тому самому Януковичу. Встаньте на бік людей, простих громадян. І разом з нами, спільно, здобудьте ту штатану, таку необхідну для нас спільну перемогу. Слава Україні! Слава Україні! Друзі, я хочу запросити нашого побратима з Тернопільщини. Я знаю, цікава інформація. Степан Барбаров, прошу вас. Слава Україні! Слава Україні! Вільне своєму виборі, вільне в тому, що вона здатна відстоювати свої цінності, українські цінності, котрі були передані нашими предками багато-багато століть тому. Більше того, вони виборювалися кров'ю, і сьогодні ми зібралися тут, щоб також показати, що ми є українці. Буквально недавно ми говорили про те, і спілкувалися з вами, як відбувається хода боротьби за європейський вибір українців по всій Україні. Ми знаємо, що кілька днів тому українці, громадяни, зупинили автобуси з внутрішніми військами у Львові, в Рівному, в Одесі, в Франківську і багатьох-багатьох інших містах. Хода не припиняється, адже тільки протягом кількох сьогоднішнього дня і кількох останніх годин ми були свідками того, що органи місцевого самоврядування, громада, європейська спільнота, українська європейська спільнота, Франківську, в Львові, в Рівному, в Житомирі, в Черкасах і Вінниці почали брати приміщення обласних державних адміністрацій, встановлюючи там українську владу, народну владу, європейську владу, без бандитів, без ідушок, без Януковичів і без Бандюковичів. Ми підтримуємо це. Але, товариство, я, як депутат Тернопільської обласної ради, не можу сказати іншого, що так само більше тисячі людей сьогодні знайшло в Тернопільському
адміністрацію і сказала, що тут керує народ України, а не банда. Банду! Друзі, ми утворили вчора Народну Раду, яка піде шляхом, таким шляхом, що бере на себе повноваження по всій Україні. Ми хочемо народну владу, владу, котра поважає людські цінності, котра поважає вибір громадян, котра шанує Конституцію України. А для цього ми маємо піти до кожного населеного пункту України, до кожного села, до кожного міста. Ми маємо проголосити створення народних рад, де мають прийматися рішення на підтримку Євромайдану у Києві. Так? Друзі, але не мають бути наступні рішення. Наступні рішення мають бути такі, що ми категорично відмовляємося виконувати злочинні накази Черноковича, Азарова і цієї банди. Так? Далі наступними кроками буде, що ми будемо наводити порядок. Будемо ліквідовувати органи справи, які прибувають і нищать людей. Такі називаються «Беркут». Ми знищимо таку організацію, терористичну організацію, як «Беркут». Не підтримуйте це! Ця банда, яка проживає під камуфляжами, погонами, вона й давно ставила себе поза законом. Особливо після того, як вона вбила наших побратимів. Але ми сьогодні стоїмо для того, щоб ці бойовства не повторювалися по всій Україні. Друзі, та поки ми тут стоїмо, жоден бандит не буде спроможний зазіхнути до жодного нашого громадянина у нашій державі Україні. От там, де стоїть Майдан, там стоїть Україна, і там буде Європа. Україна – це! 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 Це європейці! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам! If he was rather concerned for his privacy. Is it good for Russia? Дякую, Степане. Друзі, я наголошую, що ми з нетерпінням очікуємо повернення до адміністрації президента, наших переговірників, для того, щоб ми з вами почули, що сьогодні, або які є сьогодні домовленості, або на що ми сьогодні зупинилися, це суть. Друзі, від цього залежить наші з вами сьогоднішні подальші кроки. Тому прошу, будь ласка, терпіння і розуміння. Невеличке оголошення. Слідкуйте, будь ласка, друзі, всі за своїми особистими речами, де губі. Знайдений паспорт, закордонний паспорт, виданий на прізвище Діденко ім'я Борис, 75-го року народження, Хмельницька область. Пане Борис, підійдіть, будь ласка, на перший поверх бюрознахідок, для того, щоб ви забрали свій закордонний паспорт. Також знаходяться телефони, мені постійно про це інформують, інші документи. Якщо ви щось загубили, воно обов'язково має бути передано, якщо щось знайшли, обов'язково має бути передано на перший поверх, так само, якщо загубили, підходить бюрознахідок, воно так є. Друзі, наш вечір продовжується, ми з вами мали можливість ще протягом дня переглянути невеликий сюжет телевізійної служби новин 1+1 про незаконне формування «Беркут». Це той «Беркут», який сьогодні так звіряче захищає одну єдину людиною з прізвищем Янукович. І в нас зараз є з вами можливість переглянути знову ж таки, що собою насправді являє ця організація. І в кінці ми почуємо звернення своєї дружини до «Беркута». Увага на екран. Ну а «Беркут» 25-ту річницю свого існування отримав червону карту. Опозиція зареєструвала у Верховній Раді законопроект про розформування цього військового об'єднання. Провладні депутати підтримувати проект наразі збираються.
Чому ж живі люди, чиїсь сини і брати, коли йде команда атакувати, перетворюються в справжні бойові машини, безжальні, безпритисні? Скільки їх в Україні? Навіщо вони стоять? І чому так легко виконують навіть незаконні накази? Сергій Гальченко, який шукав відповідь на всі ці запитання, дізнався факт приголомшливий. Спецпідрозділ ВЕКУ, найтвердіший кулак влади, виявляється сам поза законом. Де Юре? Цих нещадних ліквідаторів майданів не існує взагалі. Тренування? Тренування постійно. Важко навчання, легко будь. Основне наше завдання – затримання злочинців. І тут ми працюємо на повну. Це реклама, а це вже реальність. Жорстокість та перевищення повноважень єдине, що зараз асоціюється спецпідрозділ ВЕКУ. Та ось сюрприз, виявилось, найжорстокіша бойова одиниця в нижній українській міліції порушує закон навіть самим своїм існуванням. Цю сенсаційну заяву зробили генерал міліції Геннадій Москаль. Він повідомив, що ВЕКУ балансує на межі незаконного збройного формування. Якщо СОПУ урегулював законом про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю, РІФОН, який охороняє суди, суддів, яким загрожує небезпека, урегулював дуже закону, то про ВЕКУ видав просто наказ. Наказ не відповідав Конституції і законам України, тому міністр пан Лавринович розгромив його в пух і в прах і повернув Міністерство внутрішніх справ України. Москаль навіть проект закону написав, щоб спустити цей підрозділ. Його аргумент збирається на закон про міліцію, де прописано все, але про ВЕКУ немає жодного слова. Проте провладні депутати наводять свої аргументи, твердять, розпуск ВЕКУ не буде. Для того, щоб знайти таких людей, для того, щоб обучити таких людей, любое государство тратит колоссальные средства. И с моей точки зрения, на популизме можно сегодня сказать, что давайте мы всех разгоним, но завтра мы останемся тогда совершенно голы перед фактами, как террористическая угроза в нашем государстве будет реально. Что это за структура? Підрозділ створено ще 1988 року, потім 1995 році внутрішнім наказом МВС його реорганізували в полк міліції особливого призначення, але не зареєстрували в Мін'юсті, а вже документ фактично був виявлений однієї неправомочної людини. А ось тепер найдивніше, навіть цей сумнівний документ стосувався лише міста Києва. У всіх інших містах поява підрозділів ВЕКУ та, по суті, самочинна і підкріплена хіба розпорядження поліцейських чиновників. В даному випадку ми йдемо спочатку від закону. Закону і закону його немає. Саме ці немає. Після подій 3 листопада і 1 грудня протестувальники заблокували місце дислокації Беркута в Києві. У Васильку автомобілісти блокують виїзд 30 автобусів з кримським спецпідрозділом. А після побуття журналістів у соцмережах поширюють особисті фотографії спецпідрозділу. Можливо, це втримає їх подальшому. Після Майдану нерви не витримали навіть у ветеранів Беркута. У їхньому відкритому листі критика МВС та дій Беркута. Звернення підписали усі очільники, які керували спецзагоном до 1995 року. Завдання цього спецзагону – охороняти громадський порядок в складних умовах і підняти масові заворушення. Але, як свідчить історія, присутність Беркута нерідко призводить до іншого. 95-й рік, 18 липня, прозвали «чорним вівторком». Саме завдяки Беркуту українська влада заборонила ховати патріарха Володимира в Святій Софії. Вірян пустили Беркут. 2007 рік, дом пані Дмитра Київ, які піли фаєри на поле, загнали якогось у шару, скерували туди малинові берети. Кадри, які облетіли увесь світ. Спецпідрозділ ВЕКУ запустили на трибуну Олімпійського. Ці дівчини всього 16 років. Інколи здається, що для спецпідрозділу не існує законів. В інтернеті з'явився запис переговорів ВЕКУ з перед позвоном Майдану. Дим чітко дає зрозуміти, відповідає.
чекати не доведеться. Гасько, противники не пускають. Зараз в Україні близько 4000 перебувців цього спецпідрозділу не побачить під час якихось стихійних ливнів, наприклад, снігопад у Києві. Можна стверджувати про те, що дійсно платники податків утримання в Україні в нелегітимній вазі воєнізованій структурі. Зарплата беркутівців стартують від 4000 гривень. Зараз зарплата сержанта Беркута, вона вище в два рази, ніж лейтенанта, наприклад, слідчого чи оперативного. За моєю інформацією, і це не є таємниця, вони отримали за ці бойні, отримали до по 500 доларів. Звичайно, чорним налом отримали від кого не могли отримати. Але чому службовці Беркута такі жорстокі? Це не боїться розповісти колишній керівник зовнішнього спецпідрозділу Геннадій Абрамчук. У них немає можливості відпочити. Вони сидять кілька днів, а то й тижнями в резерві, в автобусі. Деградують при цьому. Я неодноразово звертався до керівництва главного МВС, аргументував на підставі довідки начальника центру психічної допомоги, що при проведенні пропорту 91-го співробітника виявлені порушення психічного характеру. Ось ще один доказ. Відео, який знявили в Кабміні, самі розв'язки беркутівці виклали в інтернет. На ньому кінці, які тримали на підлозі, користують кілька днів без їжі. Що ви будете сказати їм близьким? Що, все нормально? Пане, що дома порядку? Ми звернулися до МВС із запитом. Роз'ясніть, в яких підставах діє беркут, але відповіді поки що не отримали. Юристи тепер раді постраждалим позиватися до суду з формулюванням людей побило незаконне міцінне купування. Вже кілька законодавчих ініціатив щодо розформування загону, всім влада не готова до дисциплінарного слідства на радикальні рішення. Саме цього тижня Беркут мав відсвяткувати своє 25-річчя. Концертній залі МВС порвався великий концерт та банкет засували 26-та річниця під запитання. Червоніло просто. Погано. Сергій Гальченко, Олексій Бобровніков, Ігор Філь та Дмитро Орлов. Тиждень. Дружина Беркутя все закликала спецпризначенці схаменутися у Львові. Кілька сот людей з лампадками в руках зібралися на здобувати річчя військової частини. Молилися у убитих і за мир в країні. Також тут виступила Гінка, розповіла, що її чоловік беркутівець з колегами перебуває в Україні. Можуть кинути в бій проти українського народу. Вона так благала львівських беркутівців складати зброю і повертатись додому. Оля, почуйте мене, я вас знаю, ви мої хороші, лишайте їх у світі, лишайте їх у народі, сідайте на вулицю, не їдьте додому, думати, що ви жінок. Я закликаю жінок, я закликаю вас, люди, не ховайтеся на сільце. Ну треба тікати на сільце, нам треба забирати своїх чоловіків, лишайте додому. Друзі, у нас є і інші надзвичайні факти про Беркут і про те, яким чином вони зараз діють. Виникають ряд запитань, на які ми вас будемо давати розповідати. Зараз, друзі, невеличке ще оголошення, надзвичайно важливе. Що ви хотіли б наголосити? Зараз виникає велике бажання допомогти сім'ям злим або сім'ям, які постраждали так чи інакше в результаті боротьби на Майдані. Тому, друзі, зараз поки що немає жодного офіційного рахунку від Євромайдану, на який варто перераховувати кошти. Також не стоїть жодна скринька від Євромайдану на збір цих самих пожертв. Така скринька буде організована завтра зранку від першого поверху будинку профспілок. Тільки та скриня буде окремо стояти із надписом, що це саме збір для цих постраждалих сімей. Поки що я дуже прошу, що ви не вернулися, на жаль, на різних країв, і тому числі хочуть зіграти на чужому горі, не переводили кошти ні на які рахунки і також не давали їх ні в які руки. Така скринька буде функціонувати за тиждень. Зараз, друзі, без лишніх слів і без лишніх промов запрошую до мікрофона Руслана. Зі сцени відбулося про встановлення скриньки, метою якої буде збір коштів для допомоги
загиблих на Банковій. А що з моїм ліфтом сталося? Перепрошую, на Гусевського. Я добре. Слава Україні! Чекаєте дій. Я теж дуже чекаю дій. Не повірите, як я чекаю дій. Ну, хто був вночі сьогодні з нами? Дивіться, все, я вам розкажу. По-перше, до всіх моїх друзів, не піднімайте паніки раніше часу. Зі мною нічого не сталося. Мені треба пару годин на добу іноді спати. Я нікому не кажу, де я перебуваю у цілях безпеки. Все. Я не дзвоню, не виходжу на зв'язок, теж з цілею безпеки. Все, не піднімайте раніше часу паніки. Тут сьогодні вже почалася після тої ночі, яку ми пережили, трошки така ситуація. У нас була дуже важка ніч. Ви знаєте, що сталося з Автомайданом. Це друга така ніч в моєму житті після побиття студентів. Хочу написати в чаті, як чути, чи є шуми. Верху є абсолютно не по правилам. Це не є правоохоронці, на моє абсолютне переконання. Ті правоохоронці, які мають бути, ну, хоча б по якихось нормальних, близьких, розуміннях, чи як це сказати. Вони вибігають, значить, там десь близько 3 ранку почалися оголошення, що дуже жорстко просто вбивають автомайданівців біля палацу офіцерів. Ми почали миттєво реагувати, тому що там всі були мої друзі. І декого ми не можемо зараз знайти. Вискочили без попередження. Почали трощити машини, почали навіть люди, які не мали відношення до автомайдану, зупиняли таксі, вибивали все шкло, витягували людей, пили, викидали. Хто міг, тікав, як міг. Інших брали в полон. І ми не знаємо, де вони. Хлопці почали говорити, що не діє так іноді перку, що вони реагують на якісь свистки між собою, якісь інші команди, що від цієї ночі Беркут почав діяти абсолютно по-інакшому. Ми почали заяву, що це люди переодягнуті у форму Беркуту. Ми не знаємо, хто вони. Підозрюємо, що це абсолютно неадекватні люди. Вони не роблять ніякої, не здійснюють процедури. Вони абсолютно діють як злочинці, вони нападають на людей з метою вбивства. Це є наші формулювання. Так як ми бачили це сьогодні, що вони робили з Автомайданом вночі. Вони хотіли їх знищити, залякати, пригнітити і зробити погані речі з людьми. В дівчинки, яка стояла тут вночі, вона не може знайти свого чоловіка. Ми не можемо знайти своїх друзів. Ми займаємося постійно пошуком людей. Ми не знаємо, де вони. Оце є зараз наше основне завдання, щоб ви розуміли. З другого боку, я займаюся тим, щоб в Мюнхені почати пакетувати буде з'їзд з питань безпеки. Ми хочемо заблокувати там офіційну делегацію від України. Ми хочемо сказати, що люди від влади не мають права представляти Україну. Ви знаєте, що Азарова заблокували в Давосі. Його не пустили в Давос. І потім тільки вони змушені були зробити офіційне оголошення, що ніби Янукович його відкликали. Це неправда. Його просто, їх не будуть сприймати зараз. Вони грають подвійну гру. З одного боку, по-перше, вони однозначно накручують всю міліцію Беркут і всіх тітушок. Це вони всі разом зараз діють. Беркут з'являється на охорону тітушок. Тітушки з'являються з Беркутом, це все одна операція, щоб ви знали. Так як ми це бачимо. Повірте, і в нас є докази. І будуть докази, будуть публічний суд. І будуть адвокати, які це доведуть. І я сьогодні звернулася з листом до всіх організацій з захисту прав людини. В ООН, в ЄС. Я особисто, як бувший посол ЮНІСЕФ.
як посол з питань боротьби з торгівлею людьми. Я звернулася у всі міжнародні організації, що йде катастрофічне порушення прав людини в Україні. Закону в Україні немає. Я продовжую звертатися до світової спільноти, до всіх. Робиться в Україні злочин щоночі. Я чергую і бачу це на власні очі. Я звертаюся до всіх здравомислящих людей, кого обдурюють новинами, кого обдурюють дезінформацією. Ця влада. Вони брешуть. Міліція, вам брешуть. Всіх ще з правоохоронців, якщо ви правоохоронці, влада вам бреше, вони вас накручують. Армія, вам брешуть, вони накручують вас. Вони забезпечують собі таким чином вплив і владу, і контроль над вами. Вони нібито покращують правоохоронцям всі умови, дають зараз їм якісь пільги знову, покращують їм житлові якісь речі, дають їм публічні заяви, заяви Азарова. Влада, схаменіться, ви розпалюєте цю агресію. І ми доведемо це всьому світу. Що би ви не говорили суспільству, рано чи пізно, правда вилізе. І ви це знаєте, ви не сховаєте її. Півночі сюди на сцену виходили побиті люди. Ми їх витягували з медпункту і приносили на руках сюди побитими, щоб в них був доказ їх безвинності. Щоб ми могли довести потім, що на них напав Беркут з метою вбивства. Так як це виглядає, і це так класифікується зараз адвокатами. Це є той самий почерк, і хто за це повинен відповісти? Починаючи з побиття 30 листопада студентів, закінчуючи 22 січня ніччю побиттям Автомайдану. Щоб ви знали, всі, хто... Я знаю, що то не до вас зараз люди, які стоять на Майдані. Я не до вас зараз звертаюсь. Ви все і так знаєте, тому ми тут стоїмо. Я звертаюсь публічно з надією, що ця інформація потрапить зараз до всіх інших нормальних людей в Україні. Щоб вони знали, що тут відбувається. Перше. Люди, тут стоять мирні, всі мирні люди. Подивіться на цю картинку. Оператори, покажіть всім. Тут стоять мирні люди, які хочуть, щоб влада Янукович пішли геть у відставку. Відставка! Влада, жодної вам, не знаю, жодної навіть можливості вам навіть перед світом, перед людьми залишатися на ваших посадах. Це є ганьба велика людська, що ви робите. Я не хочу зараз ніяких інших слів підбирати. Я просто вам говорю, ми не дамо вам залишитися біля влади. Все, як хочете, що хочете, думайте. Які хочете, плануйте нові злочини свої. Вони роблять все вночі. Вони втихаря починають, коли темно, вискакує Беркут, налітають тітушки, і все це виглядає ганьбою. Міліція їх покриває, це все одна спланована операція. Сюди виходили старші люди, їм за 50 років, за 60, побиті Беркутом. У Беркута є, це не пластикові в них кийки, вони є з арматурою, тому що так як побили машини Автомайдану, це є арматура. Не дай Господи таким кийком людині навіть попасти по голові, людина вмирає за секунду. Хто їх випустив на волю? Звідки вони взялися, ці страшні люди, які бігають і залякують всіх? Я звертаюся до всіх. Я цілу ніч тут прочергувала. Якщо бути тут на Майдані і ходити на Грушевського, молитися з священниками, носити канапки на Грушевського, ми є все одні люди, це є все одна територія, ми є всі солідарні. Будь ласка, всі приходьте на Майдан. Поспали в третій ночі, встали, прийшли на Майдан. Хто може, до третьої ранку чергує, з третьої до шостої, з шостої до дев'ятої. Почергував Київ, приїхали інші регіони. Солідарність, єдність, взаємодопомога. Будь ласка, люди, нам трошки лишилося протриматися. Ніхто не розходьтеся, залишайтеся тут. Це є вкрай необхідно. Ви всі розумієте, наскільки необхідно зараз бути тут на Майдані.
Всі розуміють, наскільки це потрібно. Я зараз звертаюся до всіх, хто дивиться трансляцію. Будь ласка, не дивіться, тому що холодно. Не так холодно вже й вночі, повірте. І не так страшно прийти і тут попити чаю і побути. Це не є страшно. Це є... І не дивіться, що там залякує. Влада спеціально це робить, щоб знищити дух активістів, щоб залякати людей, щоб вони не йшли на Майдан, але я дуже щаслива. Оператори, ще раз покажіть, скільки людей стоїть сміливих, відважних, свідомих, чесних українців на Майдані. Ми цілу ніч пробували докричатися, і я вас дуже прошу, наскільки я вже не люблю, щоб просто якісь гасла, вибачте, от я вже другий місяць, і так теж от викрикнули, я хочу дії, я теж хочу дії, люди, я готова на коліно впасти перед кимось, тільки щоб все вже так добре закінчилося, і ми вже пішли, хоч трохи поспали, я так хочу вже перемоги, як ніхто, чесно вам скажу. Але я не хочу вступитися, не добившись того, заради чого ми вийшли і простраждали весь цей час. Ми маємо добитися свого. Ми не маємо піти назад. Ми не маємо права відступити. Ми прості люди, маємо цього добитися. І я дуже прошу, підтримайте зараз одне просте гасло. Україно, вставай! Україно, вставай! Україно, вставай! Україна, вставай! Щирий, величезний людський уклін, який тільки може йти з мого серця, всім вам! Я не люблю показухи страшно, і так не люблю, щоб якісь були такі перебільшені речі. Я говорю вам прості слова. Лише прості і спокійні людські нормальні слова зроблять зараз свою справу. Я хочу бути багато сьогодні на Грушевського. Я цілу ніч буду чергувати знову тут. Я буду пільнувати всі випадки, які будуть ставатися. Люди, журналісти, активісти, всі свідомі, хто постійно допомагає. Нам потрібно, щоб ви миттєво реагували на будь-який злочин, який стається кожної ночі. Допомагали нам миттєво розповсюджувати всю інформацію. Діаспора, всі, хто чергують вночі, допомагайте миттєво, листами, звертайтеся до всіх, піднімайте авто Євромайдани по всьому світу. Злочини вимагають негайного висвітлення. Ми не повинні дати їм шансу випередити і поставити свої ганебні новини, свою ганебну інформацію. Влада не має мати шансу на свої жахливі технології. Сірі кардинали не мають права маніпулювати Україною. Нікому не маємо дати жодного права інших держав втручання в нашу територію, в нашу країну. Всі, хто мають плани прислати сюди якихось людей, які хочуть робити тут погані речі, злочини, ми не хочемо цього. Схаменіться, перехрестіться три рази, попросіть пробачення в Бога і не робіть злочину перед світом, перед собою. Все зло повертається, ніколи воно не було безнаказаним. Я ще раз хочу, бо чоловіки, я звертаюся зараз до вас. Ви знаєте, яка непроста ситуація на Грушевського. Ви знаєте, що нам потрібно і що ми хочемо. Я прошу чоловіків, хто є справжні воїни? Ті, які не допускають перебільшених емоцій. Навчіться тримати свої емоції у нормальному руслі. Не дозволяйте владі провокувати себе. Не дозволяйте, щоб влада хоче досягнути цього. Янукович, чи сірі кардинали, чи Азаров, який хоче рятувати свою посаду, чи Табачник, який грає в свою якусь гру, чи Медведчук, чи хто з них, не знаю. Але всі вони провокують простих людей. Їм байдуже, як світ буде дивитися на те, що відбувається в Україні. Вони провокують всіх нас на кров. Вони провокують нас на громадянську війну.
вони між нами розпалюють все це. Я звертаюся до всіх на сході. Ми прості люди, ми всі разом маємо бути. Не слухайте брехню про якихось провокаторів, екстремістів і інших людей. Тут стоять прості люди, прості українці. Все, люди, я пішла працювати. Якщо я не з'являюся на сцені, я бігаю між тут і штабом, і Грушевським. Я прошу час від часу приходити на Грушевського. Ми пішли вчора з іконою, помолилися, постояли там, поговорили з людьми, якось заспокоїли когось, кому вже там дуже, розумієте, наболіло. Це все є наші люди, ми всі маємо триматися разом. Отако, Жень, поможи мені. Тако беремося всі, оце є найкращий спосіб. Якщо ми тримаємося як один живий ланцюг, якщо ми тримаємося всі разом, не говоримо, чужі, свої, не наші, такі, сякі, всі разом тримаємося. Ми так втримаємося і так тільки переможемо. Слава Україні! Люблю вас безмежно. Я вас прошу, хто має сили, чергуйте з нами вночі. Домовились? Дякую всім вам. Ваша Руслана. Дякуємо, Руслані. Шановна громада, передусім треба, щоб ви подякували один одному за велику свідомість, оскільки чим небезпечніше, тим, виявляється, українці проявили себе згуртованою і мужною нацією. Ви знаєте, настільки спотвореною є інформація у засобах масової інформації по першому національному і особливо на російські телеканали, де показують екстремізм української нації і що виявляється, українці не такі мирні. Бог з ним! Відверто вам скажу, що хай так і думають. Вистачить нам репутації, що ми з вами підставляємо виключно щоку, то ліву, то праву. Ми вміємо дати відсіч! Тому декілька інформацій, які мають новітнього забарвлення. Перше з них. Ви знаєте про те, що буквально декілька днів тому назад влада через свої кримінальні зв'язки вдалася до нових технологій ввести у Києві так звані нічні рейди. Це вже не тітушки, це гопота, яка приїхала за свідченнями, і коли їх визначили з Харкова, з Одеси, ще якісь потвори там, ще з якогось міста. Це проплачені ребятка, ну яким робити нічого. Це не спортсмени. Серйозні спортсмени поважають себе, і вони соромляться брати 200-300 гривень і займатися такою діяльністю. І вони, їхавши сюди, всі тримають трубу, як вони називають. І коли їх там збираються, вони кажуть: «Батя, да, ми всі тут, ми будемо їх всіх рубати тут, все». Але вони не сподівалися, що Київ, тисячолітній Київ, має свою історію, має свою культуру. І новітнім явленням буквально в ці дні є те, що багато корінних киян, які навіть не приймали участь у Майдані, зараз визначили цей факт як битву за Київ. Тому сьогодні вночі всі здорові хлопці, які колись вчилися разом в школі, які вчилися в вузах, збираються, які не бачили один одного по 15,
20, 10, 20, 30 років тому обзвонюють один одного, збираються вперше за 20 років, обнімаються по-братньому і чистять Київ від цієї наволочі. Це битва за Київ! Ми вітаємо всіх цих хлопців і цих корінних киян. По-іншому ми не врятуємося. Так, треба чистити хостели від цього наволочі. Треба перевіряти їхні документи. Та їх відразу по їхніх хижих мордах бандитських можна визначити. По їхній розмові можна визначити. І питання не в російській, українській. Вони не розмовляють жодної з мов. Це мова гопоти. Тому ми радо вітаємо нову свідомість киян, тих, які є корінними, і тих, яких прийняв Київ по своїй культурі, тому що в Києві є культура, це столиця України. Тут або ти поважаєш ці каштани, ці вулиці, ці дворики, або ти приходиш громити вітрини, підпалити машини, і тебе звідси викинуть. Так чи ні? Наступна річ дуже важлива. Зараз з'явилася інформація, що в ряді міст захоплені ОДА, так звані обласні державні адміністрації. І правильно! Тому що Азаров заявляє, що тільки у центрі міста, в Києві, якась частина населення робить там якийсь протест. Весь інша, вся інша Україна живе собі спокійно і чекає на ці подачки уряду. Тому ці повідомлення ми також вітаємо. Треба розповсюдити цю боротьбу з цією злочинною, як люди сказали, бандою. На кожному місці, у кожному місці. Вони мають відчути, це на всіх місцях. Більше того, вони не зможуть зосередити силові структури виключно на всю територію. Правильно? Це таке наступне повідомлення. Я думаю, що ця хвиля, вона є дуже важливою. Третя річ, яку ми хочемо повідомити. Ось тут у мене в руках є скринька. Вона прозора. Ми її вам показуємо зумисне, щоб ви її бачили. Оскільки є цілий ряд спроб заробити на людях, тому я вам покажу, є, вона опломбована, вона з підписом датою, вона з надписом «Пожертви для загиблих на Майдані». Це окремі скриньки, які будуть виключно йти для родин, батьків, дружин, дітей, загиблих. Тут, на Майдані, на Грушевського, за битву з цією злочинною бандою, за Україну, за український народ і за нашу землю. Тому ми забираємо, хто скільки може, робити ці пожертви. Тільки ви уважно дивитесь на скриньку. Їх не так легко такі самі зробити. І будуть люди ходити, наші охоронці, загони самооборони. І по тим людям, які носять, також можна сканувати їх, сканувати скриньку і визначити, чи це правдиво. Дякую.
Наступна інформація. Це те, що ми з вами очікуємо повернення делегації, яка приймала участь у переговорах. Ми не маємо наразі жодної інформації. Ми чекаємо, так як і ви. Як тільки я буду знати точно відрізок часу, коли вони з'являться, я вам повідомлю. Або ж безпосередньо представлення. Наразі. Наразі я прошу до слова нашого народного депутата Ігоря Сарія. Слава Україні! Слава Майдану! Насправді, наш Майдан, як Запорізька Січ. А що робили козаки, коли треба було готувати черговий похід? Вони роз'їжджалися по всій Україні і піднімали полки, у регіонах. Саме так, на заклик наших лідерів піднялася вся Україна. За рішенням Народної Ради почали створюватися народні ради на місцях. Я є депутат з Хмельниччини. Сьогодні у місті Хмельницькому створена Хмельницька міська народна рада на позачерговій сесії Хмельницької міської ради. В неї війшло 41 депутат з 60, тобто 2/3 всіх депутатів. Фактично, з огляду на це, у місті Хмельницькому більшість вже є наша в раді. І влада в місті вже є наша. Власне, це є відповіддю отим всім з Банкової, які розказують, що це три банкіровські області збунтувались. Та ні, вся Україна повстала проти того, що робиться в нашій державі. Крім того, сьогодні хмельничани заблокували всі входи і виходи з обласної державної адміністрації і з обласної ради. Вони на переконливу вимогу все-таки змусили вийти до них голову адміністрації обласної і голову обласної ради. І на переконливу їхню вимогу сьогодні було підписане розпорядження про скликання на завтра позачергової сесії Хмельницької обласної ради. В Хмельницькій обласній раді почався процес виходу депутатів з фракції партії регіонів. Більше того, навіть вже почали писати заяви до складання депутатських повноважень. Хмельничани завтра всі на Майдані будуть пильно стежити, як де проходила сесія, тому що вимоги на сесії є однозначні. Вони ті, яких ми тут вимагаємо на Майдані. Це відставка уряду, це відміна антиконституційних законів, це розформування Беркуту, це покарання всіх тих злочинців, на яких, на руках яких є кров. Завтра також на переконливу вимогу хмельничан буде забезпечена пряма трансляція сесії обласної ради на Майдан. І прізвища всіх, хто будуть там виступати, і ті думки, які вони будуть висловлювати, будуть якраз фіксуватися. І власне, це від того буде залежати доля тих депутатів. Я переконаний, що на Хмельниччині депутати є також народом, з українським народом. І вони приймуть ті рішення, яких вимагає український народ. Власне так має бути по всій Україні. Ми відновлюємо місцеве самоврядування. Люди мають тиснути на тих місцевих депутатів, яких вони вибрали. Вони мають їх відправляти на сесії, щоб місцеві сесії висловлювали їхню думку. Якщо ми це зробимо по всій Україні, як ми це робимо, як же це робить не тільки Західна Україна, але й Центральна, аж тоді ми зійдемося всі до Києва. І буде наш тут Майдан, який в цьому
маска, а то все наші будуть наші січі по всій Україні. І тільки тоді, коли ми піднімемо всю Україну і на всій Україні постане наша народна влада, тоді нарешті ми і будемо мати державу українського народу, а не купки отих олігархів, клептоманів, які нами керують. Але для цього ми маємо тут зберегти наш Майдан, як осердя цього всього руху, для того, щоб звідси йшли наші агітатори, йшли наші команди на місця по всій великій Україні, по всіх областях. Україна є соборною в наших діях. І сьогоднішні події в цьому є черговий доказ. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава великій українській державі! Дякуємо, Ігорю Сабію. Шановна громада, є інформація, що вже скоро будуть лідери опозиційних фракцій, які були на перемовинах, тож будемо чекати їх, щоб дізнатися з перших вуст, що ж там відбулося. Наразі прошу до слова Сергія Соболєва. Слава Україні! Сьогодні другий день дії страшних законів. Вчора 5 смертей, лише один день діяв закон. Сьогодні чергова трагічна інформація. На другий день знову смерті. Сотні побитих, сотні покалічених. Ми їм простимо це? Я переконаний, за кожну краплю крові, за кожну сльозу матері, дитини, вони будуть відповідати. І сьогодні по всій Україні почали виконувати рішення Народної Ради. Вони стверджували, що на Майдані лише одна частина України. Чому тоді у в'язницях сидять десятки людей з Запоріжжя? Чому перший вбитий з Дніпропетровська? Тому що тут вся Україна, і Майдан нас всіх об'єднав. Сьогодні ми отримали першу інформацію. Львів'яни виконали рішення Львівської обласної ради і виселили Львівську обласну адміністрацію Януковича в своїх приміщень. За цим Тернопіль виконав рішення Тернопільської обласної ради і виселив цю банду з приміщень. Після цього Івано-Франківськ виконав рішення Івано-Франківської обласної ради і виселив теж цих бандитів з приміщень. Щойно поступила інформація, в Черкасах вже народна влада, бо народ зайшов в приміщення, в яких він повинен бути. І так буде по всій Україні. Саме тому Янукович тремтить в своїх кабінетах і не знає, що робити. Бо кожен день цієї влади – це є відліг тих родів, якими вони будуть відповідати за кожного загиблого і за кожну краплю крові. Саме тому зараз, буквально через декілька хвилин, ми почуємо ту інформацію, яка дасть нам відповідь на ключове питання. 60 днів ми стояли і терпіли. 60 днів ми чекали. Зараз буде відповідь на наш ультиматум. Якщо Янукович не погодився на наші умови, а ці умови дуже прості, бандитів в тюрми, Азарова і Захарченка до відповідальності, кожного беркутівця, який дозволяв собі стріляти в людей. Ті беркутівці і ці кадри обійшли всі країни світу, які догола розтягали хлопців і били їх на льоду. Всі вони повинні відповісти
Для них немає термінів і строків давності. Для них є один закон. Закон людяності, по якому вони будуть відповідати. Саме тому зараз наступає момент істини. І ми повинні всі розуміти, сьогодні Янукович ще мав можливість вирішити все в спокійний спосіб. Здати свою банду, розформувати Беркут і далі почати ключове питання. Це вибори, де саме ми, всі з вами, 46 мільйонів українців повинні визначити, хто буде президентом країни, а не банда, яка захопила зараз владу в країні. Саме тому, буквально ця година, ми повинні її запам'ятати, буде історичною для України. І ми визначимось, як ми далі діємо. Саме тому кожен з вас, хто тут зараз знаходиться, дає собі відповідь на ключове питання. Ми всі одна громада, ми всі один народ, і ми непереможні. Слава Україні! Я взагалі починав, я щось не пам'ятаю, чи ми аплодували один одному, бо я казав, що в часи небезпеки, коли у нас з'явилася інформація по загиблих, знаєте, дуже довго українцям навіть дорікали за 2004 рік про те, що яка у вас там революція, себто була. Що там? Кров не проливалась, загиблих не було. Насправді, чесно вам скажу, що ми гордилися тією ситуацією, що не пролилася кров. Інша справа, що ми мали велике зневіру і розчарування в тих результатах 9-річної давності. На превеликий жаль, повстання всенародне 2013-го кінця, початку 2014-го року принесло жертви, принесло кров. І ця кров на руках Азарова, Януковича і Захарченка однозначно. Ця почвара Азаров, чесно вам скажу, навіть собі подумати не міг. Його лицемірство економічне, як людини не української породи, але коли він вранці вчора знав про загибель людей, знав точно почвара, що стріляли з тих будинків зверху, снайпери їхні, внизу охороняли партійці, наші люди, їх вичислили там, і коли послали наших людей їх там знайти, то ці дворики були заблоковані беркутньою. Він розповідає, що це не ми, це якісь екстремісти. Ця кров на його руках. Навіть не встав, коли сказали в уряді шанувати пам'ять загиблих. Він не встав, бо сказав, що це боротьба з терористами. Йому прощення не буде. Ми будемо судити його народним судом. Шановна громада, згадав про них. Почав з того, що пролилася кров. Що тепер про українців кажуть, що не такі вони вже мирні. Ні, ми мирні. Ми мирні, наші хлопці стояли, дійшли до того, що стояли, розтягнувшись, і казали,
Гей, Беркут, стріляйте! Це так довести людей, хлопчик, які 17, 18, 19 років. І вони, ви що думаєте? Вони не стріляли? Вони стріляли! Їм кайф! Вони на швидкоруч оформлені громадянством України. Вони не є українцями. Їм це робити в кайф. Тут Руслана казала про те, що шановні, змилуйтесь. Ні! Вони не змилуються. Вони роблять це в кайф. Ви що не бачите це? Той, хто на Грушевського, ви не бачите це? Їх, хто готовий перейти, туди не ставлять. Їх ставлять в інші місця, і вони дійсно багато з них є нормальними. Може бути. Але хочу сказати, що ми маємо сподіватися. І ми маємо кликати і давати зелену дорогу. Погоджуєтесь? Ми маємо давати зелену дорогу всім тим, хто покладе цей щит, у когось з'явиться людяність. Ми сподіваємося на це. Ми знаємо, що говорили з ними. Ми чули вчора, як Юрій питався, і він від імені очолював МВС, знає їхню мову. Інша справа, що все вище офіцерство зачищене. Жодного немає, який працював 3 роки тому назад. Жодного! Всі зачищені! Але вони повинні розуміти, що яка з'являться ця нота людяності. І треба показувати ці кадри. Бити. Сьогодні облетіло соцмережі кадри. Тепер кутівці фотографуються біля оголених наших активістів, яких заставляють співати голими, ставати на коліна і співати гімн, і вони біля них фотографуються. Це просто фашисти собі такого навіть не дозволяли. Це просто звикнута клінічна свідомість. Ганьба! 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 Ми знаємо, як зараз себе почувають матері, дружини, сестри,